прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Кіра Овес. Вітаю. На Запорізькому напрямку бойова ситуація без суттєвих змін. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на отриманні зайнятих рубежів, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Протягом минулої доби ворог 50 разів обстріляв позиції українських захисників із танків реактивної та ствольної артилерії. Зафіксовано також 8 обстрілів цивільної інфраструктури у районах Гуляйполя та Таврійського. За інформацією української розвідки, оскільки бойових досягнень у ворожої армії немає, росіяни вдаються до імітації боїв із підрозділами Збройних сил України. За інформацією української розвідки, особовий склад противника, який розмістився поблизу населеного пункту Енергодар, вигадав оригінальний спосіб, як стати героями так званої спецоперації та не загинути в Україні. Розташувавшись на території затишного санаторію, окупанти щовечора імітують бойові зіткнення з підрозділами Збройних сил України. Під час таких вогневих зіткнень вказаний підрозділ росіян знищує ДРГ українців, їх плавзасоби та БПЛА. Про це вони гордо рапортують у своїх досягненнях вищому командуванні. Така поведінка окупантів пояснюється тим, що у разі ведення ними такої героїчної оборони своїх позицій різко зменшуються шанси використання їх підрозділу на лінії бойового зіткнення, де на них чекає справжній вогневий контакт із підрозділами ЗСУ та героїчна смерть. За такі фейкові бої окупанти отримують не тільки додатковий боєкомплект, а й грошову винагороду за участь у веденні бойових дій. У перервах між боями бійці сил спеціальних операцій полку Азов відточують навички ведення бою. Воїни, які боронять і запорізький напрямок, замість відпочинку вночі провели умовний бій. Чому тепловізори не забаганка, а необхідність для сучасної армії, розкаже Маргарита Щербина. Буря в кар'єрі. У мене всі операції називаються буря. Буря в посадці, буря в кар'єрі. Передаю привіт на інтернет. У бійців сил спеціальних операцій полку Азов вихідних немає. Замість сну воїни відпрацювали нічні контакти з ворогом. Ми провели умовне тренування, де головний дозор розвідувальної групи, 50 людей, вступив в контакт з умовним противником. Відпрацювали це в спеціально підготовленому місці. Насправді ще багато чого не вистачає. Нам поступово це все дають, доставляють, озброюють. Ми тренуємося. Прилади нічного бачення і тепловізори суттєво полегшують життя, але ними потрібно вміти користуватися. Дуже багато вже сучасних приладів є, які мають, в принципі, полегшити життя військовим, їхню роботу. Прилади нічного бачення, монокуляри, бінокуляри, які використовуються на каски, які використовуються зі штатива. Так само тепловізіонні прилади, які можуть використовуватись зі штатива віддалено і навіть керуватись віддалено. Азовці кажуть, не варто недооцінювати ворога. Росіяни використовують такі ж технології та прилади. Тож перемогу в бою приносить тактика і досвід. Гонка технологій, скажімо так, вона присутня. І те озброєння, яке у нас є, воно аналогічне, в принципі, є і у ворога. Тому ми зараз вчимось не переважати, а вчимося якби, пристосовуватись до тих обставин, які нас вже чекають. Маргарита Щербина, ТВ5. Триває демілітаризація російської армії українськими захисниками. Так, Збройні сили України на Запорізькому напрямку затрофеїли бойову машину піхоти. Загарбники так швидко тікали від українських воїнів, що залишили на позиціях практично неушкоджену бойову машину з нерозпакованим боєкомплектом для кулемета. Сама БМП-3 2017 року випуску з пробігом усього 3200 кілометрів. Зовсім скоро ті, хто на ній приїхав в Україну, від неж і загинуть. Слава ЗСУ! У Запоріжжі розпочав роботу ще один центр допомоги вимушеним переселенцям. Так, усі, хто знайшов у нашому місті тимчасовий прихисток, у штабі «Життєлюб» можуть безкоштовно отримати необхідні ліки та проконсультуватися із фахівцями щодо стану свого здоров'я. Детальніше про роботу центру Маргарита Компанієць. Від початку повномасштабного вторгнення до Запоріжжя приїхало понад 130 тисяч вимушено переміщених осіб. Більшість з них мають проблеми зі здоров'ям, але майже не мають можливості дістати необхідні ліки. Відтепер це можна зробити у новому медичному центрі благодійного фонду «Життєлюб». Є обов'язкові ліки, які є у нашому
медичному пункті – це загальні ліки, так? Від тиску, від сердечні ліки обов'язково. А якщо є, дуже це важливо, якщо є назначення на інсулін, також буде видаватися інсулін. Але спершу консультація із терапевтом. Із собою необхідно мати довідки, які підтверджують вашу хворобу та статус вимушено переміщеної особи. Ну, обов'язково, звісно, справочку ПО, щоб ми документально все оформляли. І приносити, желательно, от сьогодні молодці, вони всі несуть виписки. І мені, вперше видя чоловіка, да, і я повинна, звісно, я знаю, тепер я орієнтуюсь, смотрю по записям, по випискам. От, ну, найголовніше, це, звісно, сам пацієнт. Вікторія, наприклад, приїхала до Запоріжжя із Херсона, де перебувала в окупації всі ці 4 місяці. І, зрозуміло, не мала можливості лікуватися. В Херсоні у нас там були волонтери з Одеси, але, к сожалению, там в течение місяця лекарства мені ніякі не приїхали. Там по понятным причинам, тому що зелених коридорів нет. Лекарство назначила гастроентеролог в Херсоні, достатньо такі весомі. Вот, и как бы эспумизан мне привезли, и все. На Фейсбуке я прочитала, сразу поняла, что нужно ехать сюда. Возможность нельзя упускать. Я надеюсь, что какие-то лекарства все-таки мне назначат, которые есть в наличии. Втім, якщо у вас немає жодної виписки від лікаря, ви все одно можете прийти на обстеження і отримати необхідну допомогу, зазначають у медпункті. Если человек есть какие-то экстренные, даже могут быть ситуации, смотрим, решаем вопросы, что делать дальше. Мало того, я думаю, что в экстренных случаях мы будем связываться и с больницей скорой помощи, и любые ситуации. Також буде можливість прийти на обстеження повторно. Пані Ольга, лікарка, не з чуток знає, наскільки цим людям потрібна підтримка, адже сама виїхала із Маріуполя. Мало того, если есть необходимость, я буду назначать еще повторные обязательно консультации, чтобы они подошли попозже, и мы уже посмотрим, как идет лечение. Потому что, конечно, оказаться за пределами своих родных мест – это очень непросто. Это я знаю по себе. Якщо у вас також є проблеми зі здоров'ям, вас чекають у приміщенні кінотеатру імені Довженка у понеділок, середу і четвер з 10 до 15 години. Пізніше там планують відкрити додатковий пункт гуманітарної допомоги для родин і дітей вимушених переселенців. Маргарита Компанієць, Олег Мовчанюк, ТВ5. Служба безпеки України під час спецоперації на Миколаївщині викрила російську агентурну групу. Троє законспірованих ворожих агентів розвідували бойові позиції та переміщення підрозділів ЗСУ на півдні України, а також геолокації стратегічних об'єктів критичної інфраструктури. Вже в процесі обшуків за місцем перебування агентів знайшли і докази – комп'ютери та засоби зв'язку. Наразі триває досудове розслідування. Для маскування злочинних дій зловмисники залучали своїх близьких родичів та інших місцевих жителів як інформаторів. Отримані відомості учасники групи передавали своєму російському куратору у вигляді текстових повідомлень і фотоматеріалів з координатами. Для цього використовували заздалегідь відпрацьовані анонімні телеграм-канали. Встановлено, що агентурна мережа була сформована представниками спецслужб РФ для проведення розвідувально-підривної діяльності. Крім збору розвідданих, зловмисники агітували людей підтримати окупантів і виправдовували їх злочини. Розруха, відсутність комунікацій та їжі – таке життя на лінії вогню. Мешканці Кам'янського не часто отримують гуманітарну допомогу від волонтерів, бо навіть дорога до села – випробування не з легких. Адже ворожий снаряд може влучити будь-куди і будь-якої миті. Розповіді мирних, які потерпають від війни, чула Анастасія Халецька. Під ці звуки мешканці Кам'янського вже кілька місяців намагаються жити. Займаються хатніми справами, готують їжу. Ну, утром поздравляю, з добрим утром, в обід поздравляю, вечором. Так що краще валити. З гаража вийшов за 5 секунд до прильоту снаряду. Тільки зайшов на крильцо. Двері за собою не спів закрити. Як рвонуло, я місті з дверями, а там, де то матрас висить, а там аж приземлився. Але у будь-який момент буденність може перетворитися на катастрофу. Я був на городі,
а сестра моя на кухне была, там дальняя комната. И в это время прилет был. Разорвалось, без свиста, без ничего, просто взорвалось, и все вот это разнесло. Надо тікати? Да, обов'язково. Завдяки вдачі або ж долі всі лишилися живі. Та замість будинку – суцільна розруха. І таких споруд в селі наразі сотні. Швидше б воно закінчилось. Тільки от не знаю, чим будемо встановлюватися, як все робити. І криша побита, і вікна, і двері повиворачувала. Ну, не знаю, як далі жити. У селі лишилося зо кілька сотень людей. З перших днів війни мешканці почали потерпати від обстрілів. Але причини їм не знають. Жодного військового об'єкту чи такого, що може становити небезпеку для ворога. Все найбідніше, що вони б'ють по хатках. Наші їх вибивають, дай Бог, щоб швидше. А вони ж, падлюки, що творять? Вмісто того, щоб, як кажуть, по хатках, по людях. Наразі тут лишилися одні сміливці. Людям нікуди подітися від війни. Це їхній дім і все їхнє життя, яке по цеглинці руйнують рашисти. Ну, мені вже 86, і бабі 80. Так що ми... А що, діти в нас є, ну діти, вони далеченько. Ми не хочемо дітям мішати. Ми зразу були, поїхали, а там квартира невелика, а нас аж душ 15 було. Ми повернулися назад. Дом тут я своїми руками строїв, ну як просто. Як-то вас отремонтуємо, то будемо жити. Ну а що робити? Люди гуртуються, допомагають одне одному і навіть піклуються про покинутих чотирилапих. Дай лапу. Місцеві сподіваються, війна скінчиться, Україна переможе і кожен їхній сусід повернеться додому, аби налагоджувати життя наново. Анастасія Халецька, Олександр Бережний, Васильівський район, ТВ5. Як, за якими особовими рахунками та куди запоріжцям передавати покази за спожитий газ? У Запоріжгазі роз'яснили. Кажуть, у цьому процесі нічого не змінилося, якщо ваш особовий рахунок починається на 0600. То передавати покази та сплачувати за доставку газу потрібно як раніше. В роботі оператора ГРМ, яким є «Запоріжгаз», жодних змін у роботі не відбулося. Ми, так як і раніше, слідкуємо за безпечною доставкою газу. Працює наша аварійна служба, номер її не змінився, 104. Варіанти передачі показань не змінилися. Це наші чат-боти 7104 у Вайбері та Телеграмі. Це особистий кабінет на сайті 104.ua та телефони контакт-центра. Телефони контакт-центра 061-288-104 або мобільний номер 067-007-6104. Натомість зміни відбулися із постачанням газу. Споживачів «Запоріжгазбуту» з травня автоматично перевели до постачальника «Нафтогаз України». Тож попередній постачальник просить погасити борги або ж забрати переплачені раніше гроші. Для повернення переплати споживачу необхідні наступні документи. Заява про повернення коштів, копія паспорту, копія ідентифікаційного коду, копія квитанції про сплату за газ, що підтверджують факт переплати, довідка з банку з реквізитами карткового рахунку. Документи можна направити на електронну скриньку постачальника contact@zpgazbut.com.ua та обов'язково оригінал заяви із пакетом документів на поштову адресу 69035, місто Запоріжжя, вулиця Волгоградська, 26А, ТОВ «Запоріжгаз». За яким рахунком тепер запоріжці мають сплачувати за спожитий газ, можна дізнатися на сайті «Нафтогазу» gaz.ua. За плечима розмірене життя, а попереду невідомість, що лякає. Нині така доля у сотень тисяч маріупольців. Та не дивлячись на обставини, вони знаходять у собі сили жити далі і робити все, аби нове життя було хоч трохи схожим на те, що було до повномасштабної війни. Історію жительки Маріуполя Вікторії Васильєвої почула наша Анастасія Остапенко. Втратила майже все, але зберегла силу духу та надію на краще. Це про пані Вікторію, колись жительку Маріуполя, а тепер Запоріжжя. З Маріуполя ми виїхали 20 марта. Три дні ми добирались до Запоріжжя через Бердянськ. В общем, єлі-єлі, з трудом ми доїхали.
Освоївшись, жінка почала шукати роботу. І буквально за тиждень таки знайшла. Обратились в кар'єрний центр «Мединвеста», так як я сотрудник «Мединвеста». Предложили роботу, я приїхала, посмотрела, і все, і почалась моя трудова діяльність на Запорожжі Огнеупорі. З того моменту пройшло вже 2 місяці. Жінка зізнається, хоча робота й схожа на ту, яка була на Маріупольському комбінаті імені Ілліча, та все ж є відмінності. Призвичаєтесь до них допомагали підтримка нових колег та 20-річний стаж у професії. На комбінаті Ілліча – це ж метал, вхідне сирьо, а тут іменно от готові ізделі, шамотні. Це різна специфіка. То есть абсолютно мне новая работа. Коллеги помогали, объясняли. Так что, ну, нет, не сложно было. Коллеги из Мединвесту допомогли и с житлом. Домівка для своих программа работает. Мне здесь, да, Мединвест дал квартиру. Ну, помог с жильем. Это квартира сотрудника Мединвеста. Он предложил свою квартиру. Ну, соответственно, я когда обратилась в эту программу, мені предложили цю квартиру, ми посмотрели, нас все устроило. Я плачу тільки за комунальні услуги. Це суттєва допомога для вимушеної переселенки. Вікторія каже, це дозволяє і гроші зекономити, і відчути підтримку та небайдужість від оточуючих. Це наднеобхідно під час війни, думки про яку жінка не може відпустити ані на день. Війна сниться постійно. День починається іменно зі сліз. Попри все, жінка не втрачає оптимізму та радить усім вимушеним переселенцям не опускати руки, а будувати своє життя наново. Не треба боятися, треба діяти, треба продовжувати жити. Анастасія Остапенко, Андрій Снісаренко, ТВ5. Ліки, їжа та іграшки. У маленькому рюкзаку є все, що знадобиться у дорозі власникам домашніх тварин. Найнеобхідніше волонтери передали людям, які разом із хвостиками тікають від жахів війни. Проєкт «З допомоги чотирилапим» ініціювали у Львові. Нині долучилася вся країна та Запоріжжя, зокрема. Про підтримку хвостатих вимушених переселенців мої колеги докладніше. Також тут вкусняшечки, антидепресанти такі. И кормик. Вот, даже игрушечки есть такие, что в дороге можно было поиграться. Ось такі набори, які обов'язково знадобляться у дорозі власникам домашніх тварин, отримують люди, що виїжджають на тимчасово окуповані території до родичів. Проєкт з підтримки чотирилапих діє по всій Україні. Львовські волонтери, вони ініціювали цей проєкт. Тому це львовський проєкт. Нам допомагають донори з Європи. Польша, Германия, Прибалтика. Поэтому это рюкзачки, которые были собраны иностранными волонтерами. Всього іноземні партнери передали 300 таких рюкзачків для Запоріжжя. Людям, що вимушені їхати у тимчасово окуповані населені пункти, виділили 50. Кане Корсо, Санта, ще цуценя. Собаці всього 3 місяці. Це її перша в житті довга подорож. Батько 2 дітей розповів, як і всі тут, разом із родиною тікав від російських бомб. Город Артемовск. Ми живемо там. Снимали квартиру. И вот у родителей уже пострадал дом. У нас пока еще он целый, но рядом большие прильоти. Цуценя подарували доньці на день народження. І тепер Санта – невід'ємна частина родини. Это наш член семьи, и никогда мы его не оставим. Завдяки волонтерам бенгальський котик Бовтун матиме нову іграшку та смаколики. Смотри, а что тут тебе мы привезли? Смотри, смотри, игрушка. У дорозі хвостатий захворів. Ліки для вушка теж передали зоозахисники. Його власники раді, що попри всі складнощі, улюбленець з ними. У нас не було переноски. Ми в селі, він у нас гуляв спокійно, у нас переноски не було. Ну, стояв вопрос, брати чи не брати. Ну, ребенок, поскольку його кот, сказав, треба брати, ми взяли, само собою, як же. Без нього ми теж скучали. Власники дворічної хаски на ім'я Ася черговий російський обстріл пережили дивом. Вирішили, це знак, треба евакуйовуватись. Так криші в домі немає, куди ж діватися-то? Прилетіло в кришу, все, поїхали. Ввечері ми якраз пішли по воду з сином, прилетіло. Так що, як-то ми всі в місті вийшли, гуляли якраз.
тепер прямують до родичів у тимчасово окупований Бердянськ. Без собаки родина нікуди. Вибору не було, на член сім'ї, так що одразу ж беремо її куди угодно. Волонтери завжди готові підтримати тих, хто тікає від війни та їхніх домашніх улюбленців. Ліки, корм, іграшки, повідець – це не проблема. Лише не залишайте тварин, адже вони можуть вижити тільки з вами. Маргарита Щербина, Едуард Куріков, ТВ5. Довіряйте інформації лише з офіційних джерел. Наступний випуск дивіться о 17-й годині. Віримо в наших захисників, віримо в перемогу. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!